Пане Магда, як ви гадаєте, чи готова наша влада до ось цього справді чесного діалогу, чесної розмови з українцями? Бо ну нам видається, що українці точно цього хочуть, але наскільки вдасться? Ви знаєте, я не хочу говорити про готовність чи неготовність влади. Це, власне, її прагнення чи не прагнення. Я хочу спробувати окреслити матрицю, про яку треба говорити. Матрицю, яку я за майже 2 роки не чув. По-перше, ми маємо говорити про те, що це війна за незалежність. І це відповідний імпульс для наших громадян, і це імпульс для світової спільноти. Бо свої війни за незалежність вели переважна більшість країн сучасного світу. По-друге, ми маємо говорити про те, що війна буде тривалою, і ми не знаємо, коли вона закінчиться. І ми маємо комунікувати різні речі, як успіхи, так і невдачі. Вибачте, але нещодавня ситуація навколо збитого російського Іл-76, на борту якого начебто були наші полонені, показала, що в нас немає інформаційної політики. Просто нема. Тому що Росія за той час, доки наші органи влади знайшли можливість щось сказати, вона наповнила світовий інформаційний простір такою кількістю, перепрошую, інформаційного лайна, що вигрібати його можна дуже довго. По-третє, треба визначити, і це, я думаю, обов'язково, формат перемоги. Що ми будемо називати перемогою в нинішній ситуації? Поки що ми чуємо про 1991 рік і кордони України. Це ідеальна ситуація на сьогоднішній момент. Але це ситуація, якій передувала теза про український контрнаступ. Правда? І давайте будемо говорити відверто, що коли в 23-му році, в першій половині, багато тез було сказано про український контрнаступ, ми критикували західних партнерів за те, що вони не постачають нам зброї. Справедливо критикували, до речі. Але ми не можемо... Ну, а вони зі свого... Я думаю, вони зі свого боку питали, як у вас там з асфальтом, все гаразд? Ну, вони ж теж не від причастя тільки, правда? То ми маємо чітко для себе зрозуміти, який. Тобто, то уроки з того, що було. Бо доки у нас говорили про майбутній контрнаступ, Росія в степу будувала бетонні оборонні споруди, і які свою роль, на жаль, для нас дуже серйозно відіграли. Тобто, це нагода, я сподіваюся, не просто сказати там, що у нас все буде добре, а сказати, що ми маємо консолідуватись, ми маємо об'єднуватись. І влада за форматом демократичної держави, вона має виступати ініціатором, не іншим казати, давайте ви будете менше нас критикувати, а показувати сама приклад, тому що це і є демократія, це і є відповідальність. Тому що чим більше ви збираєте на себе відповідальність, повноважень, тим більше відповідальності. І це, ну, це дуже проста залежність, вона лежить на поверхні. Пане Магда, ну, підсумовуючи десь ось цю тему по Польщі, і тут ну, ми багато говоримо про те, що якщо нам тут буде складно, ми не втримаємо цю лінію фронту з Російською Федерацією, то і Польщі є чого боятися. Зрештою, в Німеччині говорять про те, що там готуються до гібридної російської атаки на східний фланг НАТО, що нібито навіть це може статися в кінці лютого цього року, принаймні так їхнє видання «Більд» написало, можливо, у жовтні. В кінці цього року, ближче туди, як ця гібридна війна буде виглядати, чи це ну, якісь кібератаки, про це йдеться, не знаємо. Не бояться в Польщі цього? Вони не відчувають цієї загрози? Наскільки, в принципі, Євросоюз реально відчуває загрозу вторгнення Росії до них? Я думаю, що загрозу вторгнення Росії відчуває насамперед НАТО. І тому представники НАТО почали масштабні навчання, в яких вони моделюють можливе вторгнення на Сувалки. Тобто це така болюча точка, яка відділяє, дозволяє відрізати зразу великий шматок території НАТО і Європейського Союзу.
моделюється, що удар може бути з території Білорусі. Але я, наприклад, на сьогоднішній момент, трохи знаючи, як діють росіяни, їх психологію, припускаю, що як тільки ці навчання завершаться, Росія може в цей час завдати удар. Чому? Це нагадує ситуацію, яка була в Україні в 22-му році, майже два роки тому. Коли навчання начебто на території Білорусі, коли десятки тисяч російських солдат сиділи в наметах під снігом і начебто проводили навчання. А тут, ну, просто навчання широкомасштабні, тому що там морський компонент, сухопутний, повітряний, а потім вже будуть повертатися до місць своєї дислокації. Насправді, після 2014 року посилення відбулося незначне присутності НАТО. Тобто НАТО, зокрема американські підрозділи, вони те, що називається, демонструють прапор. Що стосується Польщі, то можливість створювати, наприклад, раціонально алармійські настрої, вона стикається з переозброєнням. Тим, що Польща активно замовила, наприклад, 500 установок «Хаймарс». Вона замовила і отримала значні обсяги південно-корейської техніки, там і танки, і гаубиці, і літаки. Чому? Тому що це насправді американська військова техніка, яка просто випускається під іншою торговельною маркою. І Польща знайшла відповідні аналоги, щоб не чекати. Ми розуміємо, що після такої реклами, як американська техніка отримує в Україні, у багатьох виробників є певні черги із замовників. І у них навіть були проблеми з тим при переході влади, що кредит, який Південна Корея видавала, він, ну, виявився не таким раціональним, як це потрібно було, але подібні речі в закупівлі зброї дійсно бувають. Тобто складно переконати представників Польщі і пересічних громадян, і представників правлячої еліти в тому, що от перед ними стоїть загроза. Тим більше, що загроза з Калінінградом, вона начебто вже 10 років обговорюється можливість удару на Сувалки. І здавалося б, НАТО настільки вже має підготуватися до всіх варіантів. Це 25-й рік, правильно, ці навчання вони анонсують швидше? Ні, вони зараз проходять. Зараз, так, бо я читаю, що багато є про саме 25-й рік. Навчання НАТО так. Зараз, а навчання росіян з білорусами. Білорусами вони... там, і також заанонсував вже міністр оборони Хреніч, що у 25-му році великий буде пакет навчання. Ну, це традиційні навчання Запад, це ще вони йдуть з часів Радянського Союзу, і це масові навчання, які проводяться на території Білорусі. Просто 25-й рік, очікування Трампа, також так. Багато цікавих речей. В 22-му вони називалися «Союзна рішучість». «Союзна рішучість», і так. Про них, до речі, оголошував Лукашенко в січні 22-го року. Спробую такий короткий екскурс. Значить, склади в Колбасній перебувають на відстані 2 кілометрів від кордону з Україною. За офіційними даними, близько 20 тисяч тонн боєприпасів, які були виведені з радянських складів в Центральній Європі, коли виводились радянські війська. Ніхто достеменно не знає стану цих боєприпасів. Я особисто не вірю, що за понад 30 років вони там зберігалися в такому стані, що немає корозії і всього іншого. Ну, звичайно, що оскільки Придністров'я вже 30 років було сірою зоною, де торгували зброєю, то були різні варіанти. Тут є ще один цікавий факт, який часто упускають. Керівники Придністров'я, так звані, вони мають українські паспорти. І Україна довгий час на це дивилася крізь пальці, думала, що там були свої власні резони. Дійсно, Придністров'я, як і вся Молдова, вона має кордони лише з Україною і Румунією. І це її, звичайно, рятує від широкомасштабної російської провокації. Але нагнітати ситуацію Москві вигідно. Чому? Тому що наприкінці цього року пройдуть вибори, президентські вибори. І позиції президентки Майї Санду далеко не такі хороші, я думаю, які хотілося б. Тому що на місцевих виборах наприкінці 23-го... Пане Магда,
а от оця ковбасна, і так, одразу кордон України. Ну, щоб ми розуміли, про що ви говорили. Так, ну, тобто це... На кордоні України. Ну, два кілометри, дійсно, до кордону. Ви знаєте, і... вони нагнітають, і ми нагнітаємо, відповідь. Ну, просто все логічно. Питання в тому, що це транслюється на Молдову для того, щоб показати неефективність влади, що вони навіть після приходу їхнього, ну, нинішнього прем'єра Доріна Речана, який має такий силовий компонент, вони не спроможні навести порядок, бо партія Санду програла вибори в місцеві в більшості великих міст Молдови, включаючи Кишинів. І тому її позиції, ну, можуть похитнутися. Там, а програла кому? Програла різним силам. Угу. Вони забороняли партію Шор, такого Ілана Шора, який причетний до крадіжки мільярда євро, найбільшої афери в історії Молдови, але Шор громадянин Молдови і Ізраїлю, і він буквально останнім часом був в Росії. Тобто, ну, це теж такий, знаєте, як в фігурному катанні, показовий виступ. Тобто він поїхав до Росії для того, щоб показувати, що він там домовляється про майбутню долю Молдови. І насправді позиція Санду, ну, вона за ці два роки еволюціонує, тому що на початку широкомасштабного вторгнення Молдова відмовилась продати Україні низку Міг-29, які в них навіть не літали, просто на запчастини. Потім у них знаєте, як вони прийняли наших біженців велику кількість, тут їм треба віддати належне. Туди почали залітати ракети і безпілотники, і вони почали, ну, вибачте на слові, чухатись. І зараз країни Європейського Союзу цього року подарують, ну, куплять радар Збройним силам Молдови, наступного року будуть купувати засоби протиповітряної оборони. Тобто, ну, це насправді армія і Придністров'я, і Молдови, кожної там не більше 5000 людей. Тобто це порівняно з силами оборони України, це дійсно дуже мала кількість. Але все опирається, ну, в будь-якому випадку, в ситуацію, і Україна без дій, без санкцій молдовської влади, я думаю, просто з політичних причин не зможе активно діяти на території Придністров'я. Пригадайте, в травні 22-го року розганялася історія про те, що українські війська зайдуть Колбасну, там вигрібуть всі склади. Це теж була, ну, російська інформаційно-психологічна провокація. Це теж, я думаю, що ми зараз стикаємося з чимось подібним. Насправді, я думаю, що одне з головних завдань, яке стоїть перед українською владою, це синхронізація зусиль України та наших західних партнерів. У нас зараз, після 23-го року, набагато більше стало реалізму, тому що вже немає очікувань легких перемог. І ми бачимо певні проблеми, які існують у відносинах з Заходом, тому що, як виявляється, вибори теж можуть бути проблемою. Mm-hmm. Проте на це треба відповідати асиметрично. І у нас є парламентська більшість в Верховній Раді. Чому вона не працює як годинник? Як ми можемо апелювати до наших партнерів, коли у нас є більше 15 депутатів, які, за словами Давида Арахамії, хочуть скласти свої повноваження? Тобто для них, вони ж присягалися народу України в 19-му році, коли все було добре. Зараз, ну, ситуація стала дещо іншою. І їх відхід, ну, він, м'яко кажучи, не додає нам авторитету. Україна, і ми маємо про це повторювати, Україна вистояла під найважчим ударом Росії першим і довела, що вона має існувати далі, як держава. Тепер вирішується питання територіальної цілісності і, на жаль, ціни перемоги, тому що ми розуміємо, що втрати значні і збитки значні, і нам буде непросто. Але, ну, знаєте, я дещо скептично ставлюсь до обіцянок
відвертих розмов до якоїсь конкретної дати. Ми живемо в настільки динамічному світі, що плюс-мінус відверті розмови мали йти вже раніше. Їх, на жаль, до сьогоднішнього моменту практично не було.